Смертельна аварія сталася напередодні на проспекті Гагаріна. Внаслідок ДТП тут загинув співробітник поліції. На відео, яке зафіксувала камера спостереження, видно, чоловік вирішив не чекати на зелене світло та швиденько пробігти проїжджу частину. Але проскочити поперед автівки він не встиг. Внаслідок аварії чоловік опинився просто під колесами автомобілю. Від отриманих травм він загинув на місці. А ось на проспекті Героїв Сталінграду дорогу не змогли поділити легковий автомобіль та пасажирський автобус. Внаслідок аварії постраждав один з пасажирів автобуса. І вже сьогодні вранці на вулиці 23 серпня загорілася маршрутка. Полум'я зайнялося у моторному відсіку транспорту. Водій, помітивши дим, негайно викликав допомогу. На місце події прибули працівники ДСНС. Рятувальникам менш ніж за півгодини вдалося ліквідувати вогонь. До приїзду вогнеборців пасажири самостійно покинули транспорт. Тому внаслідок події ніхто не постраждав. Попередня причина – це коротке замкнення в електромережі в самому автомобілі. Ну, а також розглядалася спочатку ще одна можлива причина пожежі – це що стосується паливної системи даного автівки. Загалом за минулі вихідні патрульні опрацювали 1185 викликів. Виїхали на 35 дорожньо-транспортних пригод, з яких 7 автопригод, на жаль, стравмованими. Також за вихідні патрульні винесли 841 постанову за порушення водіями правил дорожнього руху та виявили 26 водіїв, що керували транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини дорожньо-транспортних пригод та опитують свідків подій. Олена Клименко, агентство телевидения «Новості».